Я ще був не готовий. Так, це окей, я теж ще, чесно кажучи, я пам'ятаю, що другий ноутбук дістаю. Так, у мене тут є лінка, я її зараз надішлю тобі. Відкрию сам на телефоні, але на телефоні потрібно буде вимкнути звук. Ну, залишилось задизайнити, але виглядає прикольно. Секунд 10 займає. Такс. Блін, щось треба з цією чорною полоскою зробити, а я поки що не можу придумати. Розкажи, що ти бачиш перед собою. Так, бачу екран головний, який каститься з слайдом. Праворуч твоя, моя аватарочка. Відео. Знизу бачу знов-таки себе ліворуч. Якийсь веб-камера, program feed. Окей. Mute, share screen and hang up. Це я можу типу, себе розгорнути. Ні, себе розгортати я не хочу. Я тебе не чую, якщо ти так щось мені кажеш. Бо я бачу, що губи рухаються. Ну, я дуже сподіваюся, що ти з кимось розмовляєш, не зі мною. Я тебе не чую. Ти мене не чуєш, бо я себе зам'ютив. Да, походу, треба себе таки мютити, коли не роз... Коротше, коли ти говориш, я маю себе зам'ютити, коли я говорю, ти маєш себе зам'ютити. Добре. Хоча б. Ти мене не чуєш, бо я себе зам'ютив. Да, походу, треба себе таки мютити, коли не... Коротше, коли ти говориш, я маю... Круто, навіть коли ми розмовляємо вдвох, програма чистить звук. Ну так, бо є ж затримка і. 10 секунд, 10-15 секунд затримка, але я перевірив, що чують на трансляції, і там з цим все гаразд. Прикольно, то ми можемо не м'ютитися ще то. Да, наступна штука. Можеш пошарити екран? І ми подивимось, як воно реагує. Я цією програмою проводжу другий вебінар, але в режимі інтерв'ю перший. Я колись її юзав, щоб просто записувати екран. О! З'явився екран. Як тут поміняти? Share. Ні, не то.
Так, поки що не розумію. Угу. Ось воно є. Це, мабуть, не так треба, а отак. Це буде фейсичні камера. Це буде Helena скрін. Який буде розмір відповідати моєму скрін. Тиц. Твій екран. Угу. Так, а давай якщо я, наприклад, захочу. Перейти на софтіну. Так, да. Ну все виглядає, тільки щось не вистачає лівої частини і правої частини. Да. Да. Воно не 16:9 виходить. А має бути 16:9. Можеш трошки вікошко, як ти шариш? Воно насправді окей, але хотілося б трошки краще. Бо я боюсь, що може не влізти тоді. Ой, де краще. Можна трохи навіть назад, да? Ще. Ну, от так вже прям добре. Я просто боюсь, щоб кнопочка Угу. Add New Pipeline Transformation що-небудь. А зелене. Так прям добре. Так, погодь, а де тепер кнопочка? А, воно тепер тут. Окей. Ми з тобою в будь-якому разі там хвилин за 10, 15, 20 до вебінару зідзвонимося, все там переналаштуємо наново. Угу. Було готово, щоб я тільки переконався, що типу от. Так, ну найбільшу штуку зробили. Мені потрібна кава, встиг її зробити перед дзвінком. І будемо щось робити. Так, і якщо я роблю стоп, то я роблю ось так. А, і воно має. А ти у себе вимикаєш каст? Ні, Ти я можеш? просто. Я не вимикаю, я просто твій включаю, показую чи не показую відвідувача. Ага. Все. Ну, от я бачиш, да, я вимкнула, і тепер у тебе має бути звук. Ні, скоріш за все, він має висіти протягом. Угу. Так, а в яку камеру ти дивишся? Це у мене тебе на ноутбуці. Угу. А можна трохи екран на тебе нахилити?
Сядь, як ти Так. сидиш. Можна трошки назад. Ну, щоб більше обличчя в кадрі було і менше всього іншого. Там все одно кружечок, воно начебто так, аби бачно було, що то людина. Зараз, до речі, не кружечок, а я хочу кружечок. Да, я теж хочу кружити. Shape square. Тоді тобі потрібно буде сісти трошки. Square. Кружечок кажеш, так? Кружечок, ну. Не зовсім кружечок. Що кружечок? Circle. От, circle. Circle. Оу. Не знаю, чи воно окей вийшло. Я, можу їх однакового розміру зроблю зараз. Так. О. Я не впевнений, що мені кружечок подобається більше, ніж так, як було. Ладно, ну з цим ще можна буде погратись. Можемо перейти до контентної частини. Угу. Тоді питання номер раз. Чи дивилась ти те, що писав я в презентації? Так. Дивилась. Чи є у тебе до цього питаннячки? Та ну ні, воно ж насправді все правильно, ти все розумієш. Єдине, що я не впевнена, чи треба буде потім, можливо. Коротше, я не знаю, як детально ти будеш пояснювати кожен прям екран. Так там все написано. От тут. Ну, От тоді це там дуже швиденько. От тут. Це окей. По кожному слайду написано все, що я буду говорити. І прям нічого більше? І точно нічого більше. Окей. Просто потім виникає проблема. Я так один раз зробив. У мене була презентація на 90 слайдів, і я говорив те, що я збирався говорити. І це зайняло 3 години. Окей. Ну да. Ну тут тоді слухай, тут є багато. Я не впевнена, чи це взагалі тоді потрібно. Ось там якийсь, не знаю, 12-й слайд. Direct non, який там. Direct non на 11-му. От він тут. На 12-му атрибуція. Direct non. На 11-му в сенсі. Я просто, я про це не буду нічого казати. Так ти не маєш казати про це. Я маю сказати це як проблему, з якою вони мають резонувати. Щоб їм захотілося далі слухати вебінар. Бо це буде, 11-й слайд буде 3 хвилини від початку, може 4. Окей, добре. Тобто, тоді... Угу. Це про те, що прийшли. От я не знаю, чи ми будемо про атрибуцію говорити, тому питання, чи мені тут потрібно мати атрибуцію. Якщо ти будеш налаштовувати трансформацію з атрибуцією, це займає небагато часу.
Так, я збиралась налаштовувати і сказати, що це optional. Якщо ви хочете, якщо ви налаштуєте, ви отримаєте ось такий окремий лист, так? Окремий лист Угу. на дашборді, але це типа optional і можна спочатку скіпнути. Окей. Ну, тоді воно отак. В атрибуції важливо показати, що вони мають можливість щось підналаштувати в коді. Наприклад, конверсійне вікно. Здається, мають в темплейті. Так, я не планувала проходитись по кожній зміні, бо я потім Тільки важливо. полічила, це супер багато часу. Супер багато. І я почну на першій трансформації, я прям трохи детальніше розповім, просто щоб вони там, типа, зрозуміли, що воно таке. А потім я буду вже пролистувати, і можна навіть десь сказати, що типа, якщо у вас будуть питання по якійсь там конкретній зміні або операції, кажіть зараз, або потім приходьте, коли Пишіть ваше питання в чат або бронюйте дзвінок, да. ми вам з цим допоможемо. Да. Так, а скажи мені тепер, як мені. Я собі, в принципі, накидала текст, але я не знаю, як я його буду читати. Я ж не можу одночасно дивитись на екран, я там буду прям робити. Ну от я це питання вирішую тим, що у мене, окрім ноутбуку, є монітор. Так. І я на монітор виводжу текст, і у Google Slides є слайд-шоу, як там, презент-рев'ю. Угу. Там, от, якщо клацнути на стрілочку поруч зі слайд-шоу, є презент-рев'ю. От тут. Угу. І так виводиться текст окремо, слайди окремо. У мене слайди на ноутбуці, текст на моніторі. Ну, це зашибісь. Тобі для цього потрібен монітор. А монітори мали залишатись. Потрібно просто дізнатись, де вони, щоб тобі хтось на таксі відправив. Та ні, у мене є другий ноутбук. Просто, це ж буде бачно, що я дивлюся в іншу сторону. Да. Ну, тому я текст ставлю собі під камерою, тому от, коли я читаю, виглядає якось так. У тебе взагалі, я ж дивилася твої вебінари, в тебе я чого і питала, бо воно взагалі не видно, як ти читаєш. І, коротше, прикол. Коли Руся робив вебінар, я ж проскриптував текст. Він теж переважний більшість часу читав. Але він ходив тоді, офіс ще був, і він там знаходив монітор камеру. Так. Ні, так прям видно, що я дивлюся десь вгору, да? Подивись вгору і скажи. At AWACS we prioritize data privacy, which is why we don't store our data. Нормально. Да? Якщо головою не сильно крутити, то нормально. Добре, давай спробуємо, будеш казати, як воно. Ну що, пройдемось по тому, що ти хочеш сказати? Так, давай прям повністю мою частину, якщо ти готовий. Давай я завершу свою частину чимось. Ні, давай не так. На самому початочку ти скажеш просто, що тут є я, і на цьому все. Там десь це заскриптовано. Зараз скажу. Hey everybody, this is Yevgen from AWACS, a team of professionals who believe in making better marketing decisions based on data. And I'm not alone here today. Please welcome Helen, our customer success leader. I'm going to go over the theory today. She'll dive deeper into the details, into the practice. She'll show you how it all works together. And I want to welcome you guys to today's training, and I hope you are doing well today. Мені тут треба щось сказати? Можу десь зупинитись після
She will show you how it all works together. Я собі поставлю поміточку, що ти можеш десь я Ну, зараз чи я можу зі свого там 41-го якогось слайду сказати Hi everyone, I'm Та ні, Helen. потрібно тут сказати. Окей. Practice. She'll together. До речі, чи окей, що я тебе називаю Хелен? Чудово. Helen says hello. Я там додав в notes, де це має бути. Так, я дивлюся, прям як ти. Так. Я скажу, що Hi, I'm Helen, I'm responsible for customer success at Avax team. For And making I'm our real... давай напишу. For making our customers happy. Давай. Responsible for making our clients happy and successful. Можна туди ще щось ще дописати. Але суть в тому, що ти допомагаєш їм жити краще життя. Да, ну і щось типа там I'm thrilled to be here with you today and guide you through the process of setting up our terrific CMO dashboard. You're welcome. Окей. Так. Проходимо далі. Ой. Не туди. Тиц. 16. 44. And last but not least, you need to respect the user's privacy and the data privacy. We've spoken about privacy already in the section about analytics, but I want to remind you that it's very important. Defines just over $1.1 million for Swedish Tier 2 and about $30,000 for a local Swedish online retailer. Sidon, blah, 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 blah. Now, what if I say you that you can get all of the essential marketing reports in about 15 to 20 minutes from now, addressing all of the concerns we've discussed about privacy, about analytics, about the clear data collection, and all of the goals we've just covered? Would that be something that is important for you? Let me stop talking and let Helen show you the magic right now. І тут я от прибираю своє, ставлю твоє. Навпаки. Так, я починаю шарити. А ти не вимикаєш шарення спочатку. Окей, Ми його налаштовуємо перед вебінаром, я просто перемкну, що люди бачать. Окей. Good, thanks, Eugene. So, the Eugene, да? Євген. Okay, thanks, Evgen. Before we begin, there are 3 prerequisites that should be in place on your end. A GCP project with active billing, relevant roles in Google BigQuery, and Google Analytics for events tracking via GTM on your website. At Avax, we prioritize data privacy, which is why we do not store your data. Instead, we require you to have your own GCP project, ensuring you have full ownership and manage access to your data. Additionally, you'll need to have either BigQuery admin or BigQuery data owner role, and you can read more following the links in our presentation later. Cool. Так, let's dive in. To get started, head to bi.avax.com. Ага, треба тут якось перемикатися, бо тепер я... ну, щас вибачення. Ти можеш процес сайнапу винести просто в презентацію скріншотом. Go to bi.avax.com і от цей слайд буде на логін скріні. Нічого страшного. А якщо я отак зроблю логін?
І ось так. Да, можна сказати, що там їм треба засайнапитись, це просто займе 10 секунд. Ага, Ти ага. вже зайшла, тому ти тут. Так, using get ahead to bi.databox.com and log in using Google authentication. Якщо накатаєш якийсь текст туди в Notes, то я його просто можу підправити. Так, я можу все. Просто воно в мене буде в одному слайді. Я зараз хочу, знаєш, що швиденько зробити. Так як я тут змінила оце віконце, я щас, дай мені секунду. Я спробую прямо тут вивести текст. І ваще буде прям не треба мені навіть другий монітор. Ну, принаймні є шанси. Напишу Льоші, питаю, як краще це за дизайн. Так, ну так. Угу. Here you'll find your newly created project, which consists of 3 major blocks: pipelines, streaming, and transformations. Ти бачиш мою мишку? Ні, я вимкнув. Ану, покажи ще раз. Порухай мишкою, не бачу. Зараз я знаю, де це подивитись. Ага. Давай, бо я думаю, краще, коли вони будуть бачити. Так, да, я прибрав, щоб мою не бачили, але. Зараз бачу. Так, чудово. So 3 major blocks. The pipelines allow you to seamlessly connect your advertising data from popular platforms like Facebook ads, Bing ads, Criteo, and more. Streaming collects raw user behavior data from your website, while transformations bring it all together, making your data ready for analytics and business insights. Now let's create new pipeline, starting with Facebook. The process is similar for other platforms, making it quick and easy. So we click New, find Facebook button. Now click Create and Set Up. You need to grant access to your Facebook account. Then select the GCP project to store the collected data. От собака. Треба повидаляти. Ну, припустимо. Угу. Так. Краще говорити про Create, бо вони будуть створювати знову. Ну, проект Ні, бо я ж датасет пам'ятаєш, я на самому початку сказала, що так, проект вибрати. Про датасет я кажу, щас. The dataset name by default works well, so you can choose it, and at a later stage it will help you. Click continue. Now we can also set up the start date of data import. The earliest possible date is the beginning of the previous month, and some settings like default source and mediums for
those cases when something is wrong with your UTM taggings, so you can read more as well. Вводь, вводь. Хай вводять source and medium. Треба показати, що треба вводити. Okay. Mm-hmm. CPC. Так. Просто Facebook без ком і CPC. А ти впевнений, що у нас Facebook без ком? Треба перевірити, але майже впевнений, що Ну так. ладно. Ну, окей, так. Прикольно, щас, секунду. Чомусь я до цього BigQuery dataset create. У тебе вже таке є. Так, я просто не побачила, мені здається, там, у мене записано, що you can choose the location, але я щось не помітила, як я її обрала. Ну, окей. Так, тран-тан-тан. Creating pipeline. Success. Чого? Щас. У мене все було зелененьке, коли я проходила, має бути зелененьке. Не знаю чого. Так. Щас. Ну, окей, я собі заздалегідь створювала проєкт і підписувала його на тріал. Може, зараз йому треба кілька секунд. О, тріал з'явився. Ну окей, воно буде active. Я одразу його буду створювати в тріальному проєкті і буде active. Ладно. Now let's create next move on to streaming. Click new streaming, choose G for event-based streaming. Here you can read more about the setup floor and get acquainted with the table schema. Create and set up. We need to set up the time zone and select the time zone. Яку вказати потрібно? Да. Щас. Отут я кажу. Configure the streaming settings, including the time zone, and select the destination dataset in GCP for data collection. For consistency and accuracy, we recommend choosing the same time zone as specified in your GE4. Save. And the destination dataset. Please use the same project you were using for the pipelines, but actually it's not obligatory. Again, the default dataset ID works well, and at a later stage it will help you to have these default namings. You can ось тут воно, да. Okay. You can choose the time zone and please be very Це я вже починаю імпровізувати. Ладно. Логічно, це ж для стрімінгу важливо мати локейшн. What is very important to have all your datasets in one location.
whatever, US or EU or some specific location, Google BigQuery does not allow you to run transformations or queries with the data from different locations. So if at the first step you choose US location and this is the main location of your data storage, please make sure to choose the same here for streaming. Granting the access, save. That's it. Now let's activate the streaming, and you can see that the activation is in progress. So your AVAX BI project is ready to accept events from your website. So in data sending options, you'll find 3 options to send data to AVAX BI access point, along with instructions for each option. Once data collection starts, you'll see the first data in the events intraday tables in your Google BigQuery dataset. Here you can see the link to the destination dataset. Дивись, отут я хочу піти далі і взагалі більше нічого не розповідати про налаштування. Є шлях, який дозволяє швидко налаштувати. От прям. Скільки часу займає налаштування з допомогою тег-менеджера, якщо у тебе все там вже налаштовано? Ну, хвилин 30. Downside GTAG.js Code. Це взагалі це треба лізти в код на кожній сторінці. Ну, в код на кожній сторінці. Ну, я можу тут трохи розказати просто, що... Треба сказати, here are the 3 options you can go to implement the tracking. First, you can use the Google Tag Manager, and probably that's the most common case. Second, you can install a GTAG.js code on your website. Just ask your developers to do it. Or for the accurate measurements, you can install the measurement protocol. And here is an instruction on how to do this. Я можу, знаєш, ще сказати щось на кшталт. At the very beginning, we discussed that you have to already collect G4 events data on your website. Mm-hmm. So you can use just the same method that you are using right now to send data to G4, whether you are using Google Tag Manager, on-site code, measurement protocol, or any other. For example, there are a lot of tag manager systems like Telium or something else. So basically, in most cases, the setup is pretty much the same for G4 data collecting and AVAX BI events-based streaming. The only thing you need to know is that the access point will be a bit different. So you are sending this data not to Google Analytics but to AVAX BI. That's fine. Щось таке? That's fine. І я б не казав про інші можливості. Я б сказав, що от, так менеджер, от, достатньо. Добре. Коротше, whatever you're using for G4, it will work for AVAX BI as well. Let's blend this raw data into something tangible. У тебе має бути налаштовані кілька ще пайплайнів. Нащо? Хоча б ще один. Ну, щоб ти блендила Facebook з чимось, а не просто Facebook з Фейсбуком. Ну, теоретично в мене може бути датасет вже налаштований з дата-трансфером. І я можу блендити Google Ads з Фейсбуком. Whatever, але має бути хоча б 2. Ну, тут все одно буде один, бо це ж дата-трансфер, це ж не наш пайплайн. У мене немає доступів до Крітео чи Бінга якогось. Спитаю Русі. Ну, ось він мені дав цей Фейсбук. Ага. Ну, може, у нього є щось ще. Було б добре, якби у тебе там щось вже лежало, щоб ти все-таки блендила не Фейсбук з нічим. Бо тоді не зрозуміло, на що його блендити. We are
Ну, я можу сказати про Google Ads, можу окремо сказати, що Можеш ну сказати, да. у вас тут буде ще advertising Да, services that you да. use. You're gonna have the LinkedIn ads here, the Google ads here, the Twitter ads here, and we need Мгм. to bring that all together in the same structure, into the unified structure. Так, да. Давай я тоді скажу, що since the setup process for pipelines is pretty much the same for any fully managed pipeline. Here you can set up as many advertising accounts and platforms as you need. Uh, and now the next step is to blend all this data. We will start with blending pipeline data because every advertising platform has its own data structure. And we need to combine it into something unified, and we will use the blended ad spend transformation for this. Transformation template. Transformation template for this. Так. In the transformation, you'll find the list of variables and operations. For simplicity, we will turn off all the operations that we do not need right now for here presentation. But in your case, you are free to pick any or every all of those operations which are important for you. You can also rename the operation. You can drag and drop them into the specific list. So feel free. Ну, кстати, якщо ти додаси дата трансфер, буде добре. Окей. Просто. Я тоді окремо ще скажу, що в них має бути налаштований дата-трансфер на початку, бо я Або його пайплайн з теж не... Google Ads, або дата трансфер. Ну, пайплайн у нас ще не fully managed. Я питала, коли він буде. До завтра його не встигнуть зробити fully managed. Так. In our... Ну, те, що ми будемо казати завтра, будуть дивитися через 3 місяці. Тому можна казати, що for Google Ads you can use either our pipeline or the Google data transfer. That's totally Okay, fine. native data transfer. Also, this specific operation stands for creating the cost data import data set to send your unified, blended data from different advertising platforms, non-Google advertising platforms, into GA4 interface. So you can also turn it on, and you'll have everything ready to use in Google BigQuery. Okay, now let's move to the variables part. Fill in the specific the variables specific to your project. Actually, they all have some predefined or default names, except the project ID. So that's the only thing you need to know to start using transformations. Давай спробуємо якось так. And now let's go to variables. You need to enter the project ID here. All of the rest is optional. It's already predefined, but you can change it if you want. Я ще, знаєш, що зроблю? Я собі додам, коли я буду розповідати про стрімінг, отут одразу скажу, скопіюйте собі назву проєкту, вона нам знадобиться на next step. Окей. До речі, щось мені підказує, що це не той проєкт. Щас я швидко гляну.
Ну, я їх повичищаю, звичайно, всі. Ймовірні пуски крилатих ракет 195-х з району Каспія. Значить, О, зверніть Боже. увагу. Можливість така, що не 12 бортів буде пускати, а, наприклад, 9, які були раніше заряджені. Тобто чекаємо порядка 34 крилатих ракет. Значить, розрахунковий час, якщо зі сторони Сумського напрямку, значить, Суми 18:27, Миргород 18:39, Кременчук, Черкаси 18:47, Київ 18:49. Тепер наступний напрямок зі сторони Єйська. Значить, Кропивницький 18:30. Це зараз? Миргород Через 1,5 часа. 18:38. Нормально, у нас ще є Каси час. 18:42. Так, окей, я ввела правильний проєкт. Залишити цей чи зробити новий на завтра? Як тобі зручно? Ні, нічого, що він тест Лена Сердюк. Не страшно для вебінару? Ну, тільки пиши тоді Виглядає. Хелен. Так, тільки пиши тоді Хелен. Ну, тоді буду робити новий. Так. Його не можна змінювати. Прикол. Так, добре. Transformation. The transformation highlights the variables used. So make it easy to find and manage them. Those variables which are not using in any operation, in any active operation, you can even delete them or just move down for easy access. So let's set up the project ID from the previous step where we set up pipeline and streaming. Now click Save Transformation, and our next step is to share access to your data. Click Share, use datasets, choose your account. Ну, да, воно буде правильно. Продовжуй говорити, коли щось чекаєш. Просто продовжуй щось казати. Добре. І одразу велика порада. Велику склянку води поруч. Окей. Я, чесно кажучи, зараз просто дивлюсь, і що я застопорилась, я не знайшла. Тут мав бути ще одне, мені здається, посилання. Нащо тут оцей? Що це таке? Ага, і в дата трансфер. Ладно, дата трансфер я додам. Окей, ну я просто коли тестувала, я робила так, щоб в мене все світилося зелененьким, щоб не було такого, типа, у мене зараз червоне, але у вас все буде гаразд. Ні, я хотіла зробити так, щоб воно реально було все зелене. Що це таке? Я ж тепер його ніяк не приберу. Ну ладно, давай зараз не буду, я пізніше це пророблю. Пам-парам-парам-пам-пам. Ага,
воно просто ще, коли воно відпрацьовує, воно ж мене перекидає сюди, і я кажу, що once everything is set up, run the transformation and monitor the process and result in the history log tab. Run history tab. Run history tab. Congrats! Now you've created the first transformation. The next step is to create sessionization from events using the sessionization transformation template. Again, use Коротенька the вставка, GCP... на що це робиться. Blend and spend для того, щоб мати unified structure of all your data. Сесіонізацію ми робимо, щоб скласти івенти в послідовність в сесії. Так? Ну, щось таке. Бо без цього не зрозуміло, на що це робити. Чому я не можу просто взяти і отримати звіт на тих даних, що я зібрав? Чому вони туди самі не ходять? Website events into sessions. Я там, коли редагував документ, який Віка робила, я там якраз от ці терміни використав. Collect events into sessions, merge advertising data into a unified structure, attribute that cost to sessions. Okay. Again, use the GCP project ID in the variables. This time, you need to fill in the project ID in several variables. Why so? Because, for example, your table with session, with the streaming data, with the events data, might be different with the session data or pipelines data. So these AVAX BI transformations, they give you ability flexibly to choose the different projects if needed, different data sets, and so on. But actually, that's absolutely fine to do it in the same in one project. As I said, just make sure that the location is the same. Чого? Що я не так? Може, тому що це я понастворювала, треба було їх повидаляти там. Слухай, мені це прям не подобається. Ну, добре, я розберусь. Чому так? Чому так? Так, добре. This transformation, the sessionization, is the biggest one and actually the most complicated. So maybe let's dig deeper into it, into the variables and operations that we have. So here you have the start and end suffix. These are the dates which are collecting your session data. You can see that the start date is 3 days before today, and the end date is 1 day before today. So you are recalculating sessions for last 3 days, because during this time your data might be changed because some data transfer data with the GC leads is updated, or something else, or even your cost data. So that's fine to have 3 days, but you can easily change it here in the value part. Project ID, where your G4 events are stored.
dataset and table ID, session timeout. These are the minutes between different events. До речі, зараз чутно, як ти клацаєш на... Знаю, сорі. Ні, це мені окей, просто щоб ти розумів і на вебінарі не... Угу. Session timeout, difference between events when the session is session break. You'd like to have the default number is 30 minutes. Campaign timeout. This campaign timeout stands for the number of days we are looking back to find non-direct session source, meaning that if you have the direct session and you'll have the specific field in your session tables, which stands for last non-direct click source, we will look 90 days before this day to find some paid session, but non-direct session. Again, you can easily change it, make it more or less if you need. Time zone, please use again the same with the events data, just to have the accuracy of a higher accuracy of data. Auto tagging priority means that if you do not, if you use data transfer, auto tagging, and might be the case when you have in one session in your UTM the GC lead, the number, and the UTM. And so for us, we need to understand, okay, which source to use, the one from the GC lead, which is Google CPC and some campaign name and so on, or maybe some specific UTM. So having priority number one means that despite we have the GC lead, but if we see some manual UTMs, we will use these manual UTMs in your session table collection. Referral exclusion list is pretty much the same as in Google Analytics, just specify which domains should be excluded, and they will not break the session if we have them at the beginning. These, you see the data transfer project ID and dataset ID. These data is from your Google Ads native export from Google Ads to Google BigQuery via data transfer. It can be easily set up, and we just need to know the dataset ID. So again, make sure that it's correct. You can find it in your Google BigQuery, and just put here just the dataset. That's fine. The tables, we will go through all the tables inside it. These S variables stand for your session data. So again, the project dataset and table where your final session tables will be stored. The profile identity is the main object you will form your sessions on. In most cases is pseudo user ID, meaning that it's in Universal Analytics, it's the same with the client ID. So your sessions will be based on the client ID. Other options which might be are, for example, the AVOX BI user ID. If you are using server-side streaming with a custom domain from AVOX, it makes sense to use AVOX user ID instead of this client ID. These are temporary tables, no need to change them, but if you change something here, maybe some changes in the code might be needed. And GC lead window, this is the last variable, is 7 days. Again, the number of days we are looking back to find the GC lead for your session data. That's it about the variables. Now about the operations. There are
basically several major steps. And first step is each step has you can find the information about each step here in the info tab. So on the first step, we are just preparing the intraday tables. On the second stage, we prepare dimensions, which are on the session level. I want to pay your attention here in this step number 3. You see that there is initial step, which is turned on, and you will need it for the first run. After the first run, you will need to turn it off and turn on the regular step number 3. We will do it a bit later. The next part is about the GC leads. So we have 2 options. First is to use the data transfer, as I said, and the second one is to use our pipeline from Google Ads to Google BigQuery. Any of them should be picked up if you want to see Google costs, but we do not recommend to turn on 2 of them simultaneously. This step is for calculating last non-direct click. Remember, we discussed that we are looking 90 days before to find the non-direct session source. And final steps, just to which are finishing your transformation of your events into sessions. Again, у нас нічого не заведеться, бо немає доступів, але спробуємо. Okay. Now, we've completed the biggest and the most complicated transformation, and only several smaller ones are left. Basically, once we unified a blended advertising spend and blended events into sessions, now we need another one transformation to blend costs into sessions or per sessions. And we have a separate transformation template, cost attribution. Attribute costs to sessions. Attribute cost to sessions. Так. This transformation is super easy. Basically, it has only one active operation. And again, to make things happen, you just need to fill in the project ID. And save. Make sure that the access is granted and click run. You can see that during the transformation, this page is automatically refreshed, so no need to go on in there. At the end, you'll see the final status. In our case, it's failed, but it will not. Next transformation is not necessary, is not obligatory, I'd say, but it will give you a separate page in the CMO dashboard where you will see 5 different attribution models comparison. Last non-direct click, first click, linear, position-based, and time decay. You are absolutely free to ignore for running or even delete those operations which you don't need, but as well as leave them all. And so in your dashboard, you will see all 5 standard attributions. Ти прикинь, коротше, в мене не було, в мене стояв пробіл на початку. Дивись.
це запрацює. So, to have attribution comparison in your CMO dashboard, just run this transformation and enjoy a separate page with the attribution comparison. І ти там їх раніше показував, да, Жень? Порівняння атрибуцій. Тож я можу сказати, which Yevgen has showed you before. Я досить коротко показував, так. Showed you shortly before. Так, добре. The final step, creating the CMO dashboard data mart. With all the necessary variables known, simply fill in again the project ID without dashes and run the transformation. Congratulations, you now have the CMO dashboard data mart with the main KPIs. What you can do next is set up daily updates for your data, for your sessions, for your blended ad spend. Чи, Жень, а я от так думаю, може краще про це казати в контексті, коли я їх налаштовую? Одразу задавати тригери і автоматичне оновлення, правильно? І тоді сказати, що це все дасть змогу вам отримувати автоматичне оновлення кінцевого дашборду. Правильно. Я додам собі туди в ті, що я робила. Я зам'ючений був. Кажу, що да, треба говорити, що от Blended Ad Spend ми налаштовуємо на кожен день на 7 ранку, сесіонізацію на 7.05, Cost Attribution на 7.10. Я розумію, що не... Ні, я Cost Attribution, там dependency я поставлю. Ну, окей. От. Да. Щоб от вони, щоб показати, що це цепочка. Так, я скажу, що You can start the next transformation when the previous is finished. Yep. Will run sequentially, providing fresh data for your CMO dashboard on a regular basis automatically. Now let's connect our data to the CMO dashboard. Open the CMO dashboard template, click Make a copy, and choose the data source, Google BigQuery, your project ID, your dataset ID with the which is the result of CMO dashboard transformation. By default, this is AVAX BI reports, and our CMO dashboard table. Click Connect. If you are setting up this dashboard before starting to collect your data from website or from your advertising platforms, you'll still be able to create it, but it will show no data since there is no data in Google BigQuery. But once your data is starting to be collected in Google BigQuery, you'll see your KPIs, performance. Your KPIs on a daily basis automatically. Треба по самих дашбордах якось пройтись. А ти впевнений, що в нас вистачить часу? Ну, може, мені здається,
Ну, якщо хочеш, в мене оце більше 20 хвилин. Ну, я буду намагатися в 20 вкластися, звичайно. Ну, може, я пошарити дашборд. Це ок, я якраз в цей час буду щось говорити про те, щоб вони пішли дзвінок забронювали. Окей, я тобі можу сказати, що типа, should you face any difficulties during this setup, refer to our detailed guide or reach out to our... І тут кого? My team is ready to Our, help you. our team. Як? My team. Казати як? My team. My team. Але якщо я скажу, що via email or chat with your questions, цього буде достатньо? Чи сказати якийсь специфічний емейл? Ні, нормально. Що, Добре. типу, заходьте, стартуйте тріал, пишіть нам в чат, пишіть нам на емейл. Добре. Я просто думала, може ви хочете якийсь Да, я хочу, щоб трошки додати от персоналізації, в сенсі, що це твоя команда, це от ти допомагаєш. Так, добре. Ну, так. Все, я можу ще щось наприкінці сказати, типа, I hope this workshop was helpful and you will feel more confident while setting up your CMO dashboard in AVAX BI interface. Да, а я після цього пошарю екран, покажу, що вони можуть на дашборді побачити. Ну і запропоную їм так і сайнапитись і бронювати дзвінок. Так, я знаю, що ще хочу сказати. Скажу, що типа thank you and feel free to ask your questions. І на самому початку, коли я почну, я скажу, що я буду типа показувати. Ви можете задавати свої питання в процесі в чаті. Да. Давай так. Після pipelines. Я про це не казала. Після pipelines. Okay, if you have any questions, it's time to ask them now. So I answer your questions about setting up the pipelines після стрімінгу. If you have any questions about streaming, about how to set up this user behavior tracking, just let me know. We're here to answer your questions. І після трансформацій те ж саме. Якщо побачу, що ти десь мовчиш, я підхоплю і про питання спитаю. Добре. Скажи, хто буде відповідати на питання в чаті? Тут взагалі гарне питання, як їх побачити. У мене з цим проблема кожного разу. Але завтра я зроблю так, щоб я їх десь бачив, і я зможу їх читати. Якщо питання до мене, я відповім, якщо питання до тебе, то включайся і відповідай. Окей, да, вообще легко. Да, добре. Ми можемо так, щоб я оце закінчу. Ну, да, краще зачитувати і прям тут йти по питанням, щоб не накопичувати їх. Да, ні, краще відповідати по ходу, воно дає трошки відпочити, трошки поговорити, трошки якогось екшену. Людей багато ми не очікуємо, але це ж прикольно, що це збережеться, що ці питання ми будемо знати, які питання люди задають, якщо вони їх задають. Добре, все. Я це записала, я пішла розбиратися зі своїми GCP-проектами. Можливо, почистити, щоб воно, все було гарненько. Ну, і судячи з перехвату, тривоги не ігноримо. Ми будемо йти в підвал, якщо під час вебінару? Якщо під час вебінару, то ні. Якщо сьогодні, то да.